Здорово. Ван, ты сегодня такой сильный? Я знаю, я всегда сильный. Здорово. В максимальном стиле? Да. Це перевернусь. Ви в перших рядах. Наслаждайтесь просмотром. Серйозно, щас екшн буде. Щас екшн буде. Бля, бачили? Нормально, пацани. О, нормально? Нормально все? Да. О. О. Блядь, а ты мне, сука, низкая посадка, блядь. А мне за низкую. Можешь смазать ее, не? О. Пумба, пумба, да? Ну. А труба где-то вот так. Да понятно, что она моя выступает. Я типа стою, да, дивись, даже я беру пульт. Ну, давай, покажи. Ну, оно вообще не черкает. Ну да, ты черкаешь колеса, ну, видно. Я скажу. Да, сейчас. Вы чуть-чуть выше. А я тим казав придуркам, они кажут, стандарт. Нихуя не стандарт. Там все хоть трошки. Берем мусорку цю, ставим на край, і ти береш просто рукою спираєшся на неї і спригаєш назад в пул. Або ногами запригуєш. А як? Я не розумію. Дивись, ми її поставимо, глянь. А от сюди. А вона ж, блядь, котиться буде. Ні, ми її поставимо так, вверх. І ти на неї рукою, типу, вилетиш, спираєшся рукою. Я буду держати її. А якщо я туди уйду? Я буду держати її. А якщо я рукою туди уйду? Ні, ти на край, ти спирайся не в дирку, а сюди. І спринеш назад в скат. Нормально? Давай буде взагалі бомба. Люд. О, типа, ну да. Ні, низько, да? Низько чи ближче? Давай ближче. І що, як воно? Я просто не розумію, як воно. Та що ти отперся на рукою? Я сюди випригнути, обов'язково. Ох, бля, ну ти можеш впасти жорстко. Але якщо випринеш і спринеш назад, це буде нереально круто. Хіба далі треба? А ти туди, блядь, зараз як я йобну, це буде піздя. А ти такого туди прийнеш, блядь? Та, навірно. Це буде піздя, короче. Не, тільки держи двома, блин. Іди серед держи, то ж двоє треба. Давай, я подержу. Треш, Вася, знімай на айфон. Давай ближче поставимо на край сюди, чуєш? Чуєш? На край давай поставимо, ти туди не відпринеш. Вов. Блядь, зараз як споткнусь. Ти отсюди не відпринеш, давай поставимо сюди. Давай ближче поставим. Чи до того заліз? Держи. Чуєш, вов? Сяк, подожди, блядь. О, у мене ідея. Чуєш? У мене ідея. Давай поставим отуда, там де менше склон. Попробуєш. Давай там. Ну, так буде лучше. О, все, там сделаешь тоже, по-любому. Давай. Та нормально стойте. Остановитесь! Стой, это нормально. Это тренд. Это тренд. Блядь, ты его дальше поставил. Да. Высок. О! Е-е-е! Ох. Ну. Назад. Вова.
О! Вася, Вася, держи! А это нормально было. All around me are familiar faces, worn out places. Но! Я казав, давай надо, щоб держали. Тож держали, а ти його не держав. Но! О! Та, бля, не туди пригиш. Ух, бля, що це було? Ваше, зайди там, блядь. Держи, держи, держи. Ох, блядь. Попробуй вылететь, выйти. Ну. Блядь. О, ну нормально, чуешь? Оп. Еее. Бля. Почти. All around me are familiar faces, worn out places. Ще один бодя хлопає. Як пригати? Просто прямо спригай, десь все. Женя. Боком, пацани, сейчас буде екшен. Боком, пацани, сейчас буде екшен. Остановитесь! Вова! Вов! Сюда, ты можешь на цю рейлу попробовать допрыгнуть? Нет, ты что, извините? Тут вообще... Я буду ехать за тобой. Растворись! Туман! Ё-моё! Триста шестьдесят в цьому, ну, там, где они. Давай. Не оця, типа, трикутна, так. А, хорошо. Oh!
Опа! Еще раз. Давай. Скорость. Стрёмно, наверное, да? Блять. Ты даже на велику пробуй задом. Ну да. Можно что-то. Серо задом, нет, серо задом. Так я нормально снял. Ну если хочешь попробовать, давай. Закрепить, да? Ну типа страшно, да? Давай еще раз. Це в скорості нема вообще. Хороший. О, не, нормально. Ну вже задом не страшно. Ну. Фейки трьоха впервые на ролика в городі Ровно. Давай. Блин, нихуя себе. Ещё. Блядь, подожди. Ты мих не падать, чё ты впал? Ты чё не впал, ты мих не падать, вон. Давай ту. Это зупиніться, подивіться трюк, ну будь старайся. Все, здається. Вибачте. О, вибачте.